Стій! Пропуск! Хто такий? Хто такий? Я Бог. Господи! Який Бог? Православний, творець землі і неба. І всього сущого. О, Господи! Вибачайте, бабо, я пожартував. От лиха година. Господи, господи, розберемось. От наші дають, так дають. Кавалерія! Чим зібрався перекривати? Соломою. Чим же ще? Соломою тепер не можна. Чому? Солом'яна стріха – це націоналізм. Газети читати треба. Фу, лихо його забери. Вже в соломі націоналізм завівся. Не совітую. А що його біса перекривати? Здравствуйте, діду. Здравствуйте, кажу. А, здравствуйте. До церкви це прямо? А, до церкви прямо. Добра людина пішла. А що за людина, діду? А Бог його знає. Господи, я до тебе прийшов, не будь мовчати, не мовчи, і не будьте спокійними, Боже. Бо зашуміли твої вороги, твої ненависники голови попідіймали. Вони проти народу твого хитрий задум видумують і наражуються проти тих, кого ти бережеш. Боже мій, наповни обличчя їхні сорому, бодай стануть вони немов пороху вихрі, як солома на вітрі. Боже мій, почуй мене і учини мені знака на добре. Алло! Свій домовний! Фу! Пришелепкувати якийсь. Стій! Хто дозволив тут ходити? А куди? Я казав, не ходіть по цій вулиці! А ну, кругом! От туди, от туди, і повертайте в бік. Отак. Не возражать! От самошечі. Ать-два, ать-два, ать-два. Отак. Отак.
хіба звідси що побачиш? Ото сходи та й подивись. Ха. Помагай, Боже. Всі 12-ро. І сиділи вони біля столу, споживали, промовив Ісус. По правді кажу вам, що один з 12, що вмочає в миску зі мною, видасть мене. О! Дивіться, щоб з цього діла бувачого не вийшло. Та що б там могло вийти? А те, що вибере подібність до цих апостолів, пономальовує. А вечеря ж тайна, хай би була явна, ну, відкрита. І тоді б воно трохи краще було б. Напускатель каже, що це опіум. Нащо воно нам здалося? Іконостас – це ж не релігія. Це поміж нас. Це та ж сама дошка пошани. Та почекайте, ну почекайте ви. У нас на повісті денній, считай, одне питання. Хто Юда? Пропоную кандидатуру Олександра Задорожного. Вилитий хрестопродавець. Хороша кандидатура. Хлопці, у мене самоотвод є. Який я Юда? Мій святий Олександр, а не Юда. Ти ж злимав та чертяка. В тебе морда як у диявола. О, на диявола согласен, якщо треба. На Юду ні. Ну, що ж будемо робити? Підемо додому. По нас же всього 11. От так. Хіба в селі не знайдеться добровільця? Святе місце пусто не буває. Гегей! Клята душа! Що тут в біса за мітинг? А? О, прововка, помовка. З'явився. Мотька! Мотька! Він уже різка малює. Ага. Ти мої сорочки не бачила? О. Ті є що скритися? Пригодиться. Та я би тебе не бачила, якби не зайшов. Де хай буде. Ага, ага, ось вона. О, от це теж. Так. Пригодиться. Ось так? Ну, щось не так. Може, щось напутав? Кажеш, що всі святі? Наче це я святий? Хай буде. А? Де ж вона? Ага, ось вона. Ага. Не? Угу. Так. О. Угу. Ну як? Думай про божественне. Та ти думай, думай. Та думаю, думаю, я думаю. Що ж я роблю? Я думаю. У тебе на лиці одна суєта якась. Та це порося пойде, бо воно здохло. Угу. На чого воно доривається оцього, а? О. Що? Отак і йди. Отак? Угу.
Щоб ти здох, а? Ну ти знав, ти ще що? Чу на тебе, що тяка? Матя! Крутять ноги, крутять. От клята душа. Завтра знову дощ буде. Скільки років після Севашу жодну дощу не пропустили. Хіба це не можна якось для науки використовувати? Thank you.
Ага. Ось вас-то мені і треба. Ну-ну. І ви туди ж. Заходьте. Вас пожаліли. Батюшка у нас тихий, безвредний. Хай живе. А он, подивіться, що понамальовував той ворог народу. А? А такого. Поглядь. Господи. Що, господи? Це провокація. Пів села, як на зборах. Це ж з кого, з Будьонного чи що? З якого в біса Будьонного? Це ж Грицько. Який Грицько? А той, що все літо у валянках ходить. Але, Бог, це ж дід Семен, комедія. А це Пречиста Діва Марія. Пречиста Повія, ось хто. Це дівка його. Савка. Тьфу. А коли б вони привчились молитися цим святим? Що б вони просили в них? Що ж вони непозволительного можуть просити? Здоров'я діточкам, дощу, врожаю. Щоб колгоспу не було. О, ось які молитви, отче. Ну що це? Що? Мистецтво. Закрили вашу церкву, закриємо і мистецтво. Завтра на очній ставці розберемось. Господи. Mm-hmm.
Чого стоїш? Ану, замазуй. Теж мені. Георгій Побідоносець. А зараз, зараз Бог Спаситель. Парака, Семен, дійствуй. Не буду я замазувати людський труд. Не буду нищити людську святість. Це ж куркульська агітація. Нам не треба святи! Ми йдемо до сіятельних вершин! Що ж це робиться? Нас не загітуєш! Віра нам не потрібна! Безвірники! Це куркульська агітація! Безвірники ми! Нам не потрібна ніяка віра! Нас не загітуєш! Нам не треба скати! Марія! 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 Солома! В голові! У них! Солома! Стріха може бути всяка. Всяка може бути стріха. Чим хочу, тим і крию.